підприємці варті уваги. Цю істину доводить виставка-ярмарок «Львівський товаровиробник 2010». Відзначаючи своє 20-річчя, організатор форуму компанія «Гал-Експо» констатує, виробничий ринок суттєво пожвалився. Цьогоріч у виставковому дійстві участь беруть понад 6 десятків експонентів. Тепло та краса у яскравих барвах. Це перше враження від нової колекції жіночого верхнього одягу львівської фабрики «Маяк». Різноманіття кольору, фактури, дизайнерських рішень колекції поєднані із майстерним виконанням та використанням вишуканих натуральних тканин. Якісні вовняні тканини, вони несуть тепло і затишок, але вони ще дуже естетичні, дуже приємні, і в них буде направду зручно полагоджувати свої справи і на вікенди для відпочинку і для театру. Я думаю, що ви будете задоволені з наших пальто. Жінка у пальто від фабрики «Маяк» відчуває себе захищеною, незалежною, цілеспрямованою та завжди бажаною. І не дивно, бо у розробці моделей фахівці експериментального цеху керуються найновішими тенденціями та модними трендами. Аналізуючи український попит, «Маяк» розробив лінію верхнього жіночого одягу великих розмірів. Для усіх панянок, що планують зустріти пізню осінь із теплом та комфортом, головна новина – спеціальна пропозиція осені. Вся колекція за цінами виробника. А також небачені знижки на продаж моделей попереднього сезону. Завітайте на фабрику «Маяк», вулиця Промислова, 27. Для ласунів морозива торгова марка «Лімо» підготувала подарунки – новинки для сімейного споживання. Торгова марка «Лімо» цього року випустила дуже багато новинок – більше 20 позицій. На зимовий сезон ми випустили вже 3 позиції. Для нас стає новинки і щодо фасування. У картонних відерках 2 види пломбіру. Один – це пломбір «Тем», натуральний виключно пломбір, високожирний. І другий пломбір – це шоколадний пломбір зі згущеним молоком. Ці види морозива преміум якості рекомендовані для споживачів, котрі ведуть здоровий спосіб життя, а також є справжніми гурманами. Ще одна новинка – традиційний славутич, але в рукаві, та ще й із шоколадним смаком. Переконувати у непідкупній якості морозива від торгової марки «Лімо» нікого не доводилося. Розширюючи виробничі потужності, львівський холодокомбінат освоїв і нові напрямки. Ми розширили свій портфель продуктів ще лінійкою вареників і пельменів преміум якості в широкому асортименті. Це пельмені і вареники виключно з натуральних продуктів, зокрема йдеться мова про м'ясо. І ми впевнені, що споживачі це оцінять. «Лімо» випускає виключно натуральний якісний продукт. На загал торгова марка «Лімо» цього року випустила більше 20 позицій морозива і продовжує утримувати лідерство в галузі на західноукраїнському ринку. «Лімо» – ми любимо морозиво! Меблі вашого відпочинку на виставці-ярмарку «Львівський товаровиробник» пропонує компанія «Техавтоплюс». Коли, як не зараз, варто замислитися над оновленням інтер'єру помешкання. За рекордно короткий час «Техавтоплюс» оновив асортимент продукції. І тепер до вашої уваги нові дитячі ліжечка у комплектації із дерев'яного масиву різної товщини та розмірів. Ми освоїли ще ліжко для дітей підліткового віку, яке коштує всього 990 гривень. Розумієте, із масиву з натурального дерева ліжко, два ліжка. Тобто це ліжко може розбиратися на два ліжка. Це є натуральне дерево без всякої хімії. От. Воно є міцне, воно є довговічне і приємне на вигляд. Створює теплу домашню обстановку. Вироби від компанії «Техавтоплюс» є максимально функціональними. Столики, шезлонги, стільці – уся продукція в разі потреби легко трансформується у компактну форму, зручну для зберігання та транспортування. До того ж, все за непристойно низькими цінами. В цій економічній ситуації намагаємося підлаштуватися під покупця і шукати шляхи постійного зниження вартості своєї продукції. «Техавтоплюс» – меблі вашого відпочинку доступніші, ніж ви собі уявляли.
Сучасні меблі мають бути функціональними і максимально корисними незалежно від кімнатного простору. Конструкторські новації постійно втілює меблева фабрика «Стиль життя». Найновіша розробка «Ліжко-шафа» є своєрідною революцією жанру. На загал, фабрика «Стиль життя» досягла досконалості у виготовленні ліжок різного призначення. У нас ліжка дозволяють просто задовольнити будь-який каприз, як для домашнього користання, тобто якщо ви бачите, у нас є двох'ярусна ліжечка, у нас є шафа ліжка, можна подивитися, то вона передбачає не тільки вертикальне закривання, як на стенді, може бути горизонтальне закривання. У нас є бюджетний варіант, тобто у нас ще ліжка стоять по Україні і в санаторіях Трускавець, Партеніт, під Маріуполем, санаторій Урзул Донецької залізниці. Тобто є у нас від бюджетного варіанту до будь-якої захцянки з функціоналом зручним, тобто виготовляється ліжка з плити ДСП, надійні, якісні, які прослужать на роки. Ціна виробів залежить від комплектації, якості матеріалів і фурнітури. Фахівці фабрики «Стиль життя» радо проконсультують кожного покупця, порадять, на чому можна зекономити, а на чому не варто. «Стиль життя» – оптимальний вибір як для дому, так і для оптового меблювання готелів, медичних, соціальних та відпочинкових закладів. Усе виробництво сертифіковане. Компанія пропонує гарантійний та післягарантійний сервіс. Вислів «одяг, як на мене, шити» – це про костюми торгової марки «Легенда Клас». Секрет успіху створення чоловічого верхнього одягу в унікальних формах, здатних довершити імідж успішних мужчин. Що відчувають чоловіки, коли одягають вашу продукцію? Я так думаю, в першу чергу, це впевненість в собі. Тому що одягнувши наш одяг, а це піджак, пальто, куртка або штани, дозволяється відчути завдяки тому, що лекала у нас, я рахую, унікальні. Вони розроблені нашими спеціалістами, конструкторами і дизайнерами. Лекала відповідають фігурам наших українських чоловіків. Одягнувшись від «Легенда Клас», відразу виникає невимушена спорідненість. Це саме те відчуття, коли зовнішній вигляд стає доповненням іміджу та виразником успіху. Нашу продукцію носять, одягають, і я впевнена, будуть одягати люди, які впевнені в собі. Ми працюємо для чоловіків, які успішні в тому житті, які цілеспрямовані, які, в принципі, знають, чого вони хочуть, і одяг наш допомагає їм в цьому. Торгову марку «Легенда Клас» вже знають майже 20 років завдяки постійному впровадженню нових технологій та пошиття одягу за світовими канонами. Наші спеціалісти створюють новинки на кожен сезон. Скоріше завітайте до «Легенда Клас», адже ваш костюм довго не чекатиме. На ярмарку представлені товари львівських підприємств, а саме верхній чоловічий та жіночий одяг, костюми, дитячий одяг, вишиванки, взуття, білизна, меблі, книги, канцтовари, продукти харчування, побутова техніка та електроніка, парфуми, музичні інструменти, галантерея. Виставка триватиме до 17 жовтня у Львівському палаці мистецтв.